Американський безпілотник проти української системи ППО. Хто кого? Це реальне випробування в рамках спільних навчань «Чисте небо». Розвідувально-ударний дрон MQ-9 Reaper – унікальна машина, використовується у арміях США та Великої Британії, розвиває швидкість до 400 км за годину і може бути озброєним протитанковими ракетами чи керованими бомбами. Навчитись протистояти такому монстру, знешкоджувати на підльоті – це мета навчань. Досвідом з українськими армійцями діляться фахівці з командування ВПС США у Європі. Це посилює нашу авіацію та українське військо, яке сьогодні відзначає професійне свято. Ми приєднуємося до цих привітань нашим воїнам, які сьогодні без перебільшення гордість країни. На жаль, на іншому фронті коронавірусному у нас повний хаос. Увесь тиждень країна ворожила на кавовій гущі. Так буде чи ні карантин? Рішення від влади чекали ще у понеділок, коли зібралося засідання РНБО і уряду. Там вирішили вводити карантин однозначно. Але дати знову не назвали. Натомість скасували карантин вихідного дня, хоча влада переконує у його ефективності. У п'ятницю Верховна Рада ухвалила законопроекти, які дозволять допомагати бізнесу у період локдауну. Мова про одноразові виплати у 8 тисяч гривень і деякі податкові пільги. А на горизонті замайоріла нова дата початку карантину – 2 січня. Міністр охорони здоров'я заявив, що локдаун у грудні країні не потрібен. Що це означає? Артем Куля намагався розібратися у тому, що задумують у владних кабінетах. Чи буде локдаун? Знову ж таки, люди в чотирьох стінах сидять. Що працюватиме, що закриється? В будь-якому разі локдаун буде потрібний. Локдаун чи нокдаун для бізнесу? Больші потери. А також як планувати новорічний відпочинок? Бути чи не бути? Майже як за Шекспіром. Пристрасті за локдауном розгорілися не на жарт. Над ним ламали голови і в уряді, і на Банковій, і у Верховній Раді. Причому інколи заяви чиновників діаметрально відрізнялися. Ось міністр охорони здоров'я Максим Степанов карантин вихідного дня оцінив як малоефективний. Мери почали говорити, ми не будемо виконувати деякі. Ресторани залишились відкритими і пішло-поїхало. Та вже згодом оцінка Степанова змінилась на протилежну. Виявляється, карантин на вікенд знизив захворюваність на 20%. Ми розраховували на те, що нам вдасться збити відповідну динаміку поширення коронавірусної хвороби. І нам вдалося. І ми це бачимо безпосередньо по цифрах. Депутати ж взагалі вигадали новий термін. Це буде так званий інтелектуальний локдаун. Вихід не рівномірний, а з урахуванням епідеміологічної ситуації в регіонах. Утім, всі одностайні в тому, що без локдауну Україні не обійтися. Медики ж про це говорять в один голос вже давно. Саме цим шляхом пішли багато європейських країн. Локдаун вводиться тоді, коли ми розуміємо, що ми вже не можемо приймати нових пацієнтів. Коли краще в бомбоубіжище йти? Коли взлітають самоліти, коли вони бомблять, або коли вони вже відбомбили? Європейці при введенні жорсткого карантину переважно орієнтувалися на результати тестування. В Україні ж цей маркер може бути далеким від об'єктивної статистики. Без масового тестування говорити про захворюваність – це як гадати на кавовій гущі. Наша вся система управління карантином, ну это как дворник дядя Вася с помощью лома открывает котельную, да, на палец меряет температуру на улице и загружает лопатой там на глаз уголь в эту котельную для того, чтобы обогреть дом. Тому чиновники зараз орієнтуються на те, як буде справлятися із напливом хворих медична система. Секретар РНБО Олексій Данілов ексклюзивно для фактів тижня показує графік прогнозу захворюваності на кінець грудня. Ми взагалі вважали, що коли хтось каже, що там 10 тисяч, 15, 20, 30, це не зовсім коректно. Ми розуміємо, що є готовність чи неготовність нашої медичної системи. На карті кілька плям, де найбільша захворюваність, зокрема на Київщині, Дніпропетровщині та у Запорізькій області. Але локдаун хочуть вести на всі території.
І якщо б поновити нашу санітарно-епідемічну службу, ми б сьогодні на кожній території мали б свого головного санітарного лікаря території, який би особисто приймав рішення стосовно небезпеки тої чи іншої території. Локдаун, за прогнозами медиків, може розірвати ланцюг захворюваності. Тобто, чим менше люди контактують один з одним, тим менше шансів передати вірус. Найоптимальніший термін для цього – 3 тижні. Однак лікарі наголошують, від карантину без додаткових профілактичних заходів та масового тестування ефект може бути мінімальним. Локдаун на 3 недели без вот этих других методов, ну, по сути дела, контроля и борьбы с пандемией, он просто ничего не даст. На прошлой неделе эксперты Всемирной организации здравоохранения обратились к правительствам стран, чтобы они не использовали локдауны как первичное мероприятие для контроля над пандемией. Тепер тільки питання, коли вводити локдаун? Чиновники розглядали 2 варіанти – з 25 грудня до 17 січня та з 2 по 21 січня. Наприкінці тижня чиновники вирішували, що ж зачиняти, а що ні. Найвірогідніше – працювати не будуть. Нічні клуби, хостели, ресторани, торгівельні центри, кінотеатри та святкові ярмарки. Чи зачиняти фітнес-центри чиновники так і не вирішили. Остаточний перелік обмежень ухвалять на засіданні Кабміну у середу. Поки в уряді вибудовують свої прогнози, бізнес застиг в очікуванні. Запровадження локдауну в будь-якому випадку для нього означає збитки. Підприємці в п'ятницю навіть прийшли під Верховну Раду. В цей час депутати повинні були голосувати за законопроект про підтримку бізнесу. Ресторатор Усама Кафа також підраховує збитки. Минулий карантин вихідного дня вже загнав його у борги. Доставка или работа на бизнес – это является маленькой частью нашей сферы. То есть это до 10-12% всего лишь. То есть вот и считайте. Это, конечно, большие потери. Головне зараз хоча б втримати бізнес. Якщо ж локдаун неминучий, каже, краще його відтермінувати до Різдва. 7 числа, после 8 числа все йде спад до 1 февраля. Це було б міні-болезненно для нас. Рятувальне коло для бізнесу президент анонсував ще минулого тижня. Виплати по 8 тисяч гривень. Правда, деякі депутати зі «Слуги народу» таку допомогу ставили під сумнів. Я хочу подивитися на ФОП і сплати податків на рік 8 тисяч гривень. Врешті-решт Рада за підтримку бізнесу проголосувала. За 302 рішення прийнято. По 8 тисяч гривень одноразової допомоги виплатять ФОПам і найманим працівникам, які втратили прибутки. Також підприємцям спишуть податкові борги, якщо вони не перевищують 3060 гривень. Планується ще й оголосити податкові канікули з грудня по травень. На наступній тижні почнуться виплати, можна буде говорити про те, що держава вже задіяла цей механізм підтримки. Аби отримати одноразову допомогу, потрібно пройти ідентифікацію в мобільному додатку «Дія», після чого заповнити заяву на отримання виплати. Однак є нюанс. Малий і середній бізнес, там значительна частина людей працюють офіційно нетрудоустроєні, а ті, хто трудоустроєні, вони отримують мінімальну зарплату і частичну зарплату в конвертах. Тобто у нас огромний тіньовий ринок труда, який взагалі не підпадає під цю систему. Під кінець тижня уряд нарешті з локдауном визначився. У грудні його не буде. Про це заявив прем'єр, який прийшов звітувати до Верховної Ради. У грудні місяці ми не плануємо посилювати інші карантинні заходи. Медична система витримає. Якщо буде погіршення ситуації, то ми можемо підняти це питання на початку січня. Найімовірніше, жорсткий карантин запровадять з 2 січня, тривалістю на 3 тижні. Правда, проти такого варіанту виступили очільники одразу кількох міст. Мер Львова Андрій Садовий заявив, що скасувати святкові заходи до Різдва ніяк не можна. Це буде жорстким ударом по економіці міста. В цей час вона зазвичай приймає багато гостей. Тут треба знаходити баланс, щоб місто жило і щоб ми могли лікувати людей. Зі сторони держави ми сьогодні кошти на це не отримуємо. Ми ці кошти отримуємо, власне, від бізнесу. І рішення мають бути мудрі. Тоді їх всі будуть виконувати. Проти локдауну висловився і мер Івано-Франківська Руслан Марцинків. Звертаюся до уряду з проханням не вводити локдаун, тому що локдаун доб'є малий і середній бізнес, який і так не просто цей рік переживає. Майбутній локдаун, наймовірніше, буде відрізнятися від весняного. Цього разу не планується жодних обмежень щодо міського транспорту. Якщо в містах люди користуються громадським транспортом в межах 15-30 хвилин, ризик менше. Між міські сполучення, де тривалість там декілька годин, ризик інфікування вищий.
Міністр інфраструктури Владислав Криклій запевняє, міжміський автотранспорт теж працюватиме без обмежень. А «Укрзалізниця» традиційно збільшить кількість потягів на новорічні свята. Заходи ж безпеки – це вже на совісті людей. Ані авіа, ані залізничні перевезення. Те ж саме стосується нашого внутрішнього наземного транспорту, обмежень не планується. До того ж, президент Зеленський заявив, цього разу не будуть закривати і кордони. Для громадян України державний кордон буде відкритим і для виїзду, і для в'їзду. Як мінімум, планувати поїздки на новорічні свята українці точно можуть. Як за кордон, так і на українські гірськолижні курорти. Їх закривати, найімовірніше, не будуть. Тож, коли введуть жорсткий карантин, покаже наступний тиждень. Головне, щоб локдаун не став нокдауном для бізнесу. Артем Куля, «Факти тижня». Дякую, Артеме. Карантин саме на новорічні свята лякає не усіх. Як свідчить опитування соціологічної групи «Рейтинг», більшість опитаних, 58%, підтримують такий крок і вважають, що він дасть результат. Проти новорічного карантину висловилося 40% респондентів, але загалом супротивників локдауну стало на 6% менше. Не дивно, якщо подивитися на цифри заражень. Цього тижня піковим днем стала п'ятниця, понад 15 тисяч інфікованих. Але загалом темпи захворюваності трохи пригальмували. На вулицях стало помітно більше людей у масках, і, вочевидь, результат дає навіть невелике посилення правил безпеки. Отже, станом на сьогодні, 6 грудня, в Україні вже 813 тисяч лабораторно підтверджених випадків зараження на коронавірус. Із цієї цифри одужали 418,5 тисяч пацієнтів, ну і летальних випадків 13588. Єдиною альтернативою жорстким карантинним обмеженням може бути вакцинація. Але коли вона почнеться в Україні? Цього тижня Верховна Рада ухвалила законопроект, який дозволить прискорити доступ до вакцини. Мова йде про процедуру реєстрації. Але навіть за такого сценарію препарат з'явиться не раніше березня. Завозити в Україну планують тільки західні вакцини. Про російський варіант мова навіть не йде, бо він не пройшов усіх випробувань. А українці і без того ставляться до щеплень з недовірою. Разом з тим, за дослідженням тієї ж групи «Рейтинг», 55% опитаних готові до щеплення, якщо препарат буде безкоштовним. Якщо платний, вакцинуватися будуть кожен третій. Чи є ризики у цій вакцинації? Які препарати вже готові? І чому ці щеплення неможливо робити у звичайній лікарні? Про усі підводні камені розкаже Олена Зоріна. Антидот проти ковіду. Перший пішов. Більша можливість здорового населення. Битва вакцин, що краще спрацює проти коронавірусу. Ну, це все один великий експеримент. Операція вакцинація по-російськи. Вони зробили велику помилку. Та коли до України дійде черга робити щеплення? Ексклюзив «Фактів тижня». Спеціальні кімнати для зберігання та постійний контроль температури. Логісти відпрацьовують кожну деталь. Це склад однієї з компаній, яка буде розвозити вакцини проти коронавірусу по всьому світу. У великих контейнерах ми можемо розміщувати до 30 тисяч доз вакцин. Ми знаємо, що доведеться перевозити багато такого вантажу. Будуть задіяні десятки літаків. Розвести вакцину проти коронавірусу – надзавдання століття. Мільярди доз будуть доставляти за вкрай низької температури – мінус 70 градусів. Забезпечення логістики, забезпечення безпеки працівників, її використання є дилемою для всього світу. У боротьбу з коронавірусом вступили найвідоміші фармацевтичні компанії. Першим про успіх заявив американський гігант Pfizer, який розробив вакцину у тандемі з німецькими вченими. Наступною була інша американська фармкомпанія Moderna, згодом і британо-шведська AstraZeneca разом із Оксфордським університетом також відрапортувала про готовність вакцини. Принцип дії у всіх однаковий. Це наче міні-дуель. Людині роблять щеплення,
До організму потрапляє мікроскопічна доза вірусу. Одразу починають вироблятися антитіла, тобто імунітет фактично природня броня. Під час зустрічі із вірусом вона активно захищає людину. Різниця між вакцинами лише у тому, як вони доставляють мікрочастинки вірусу до організму. Британці у складі препарату використали аденовірус шимпанзе, який подібний до людського. А от конкуренти пішли іншим шляхом. Moderna і Pfizer, вони в своїй вакцині вводять рибонуклеїнову кислоту, яка кодує цей шипоподібний протеїн. І наша імунна система починає розпізнавати цей шипоподібний протеїн. А от умови зберігання у них абсолютно різні. Для Модерни це мінус 20 градусів, для Пфайзера аж мінус 70. Іменно по цій причині всі інші вакцини не виключаються. І інші варіанти не виключаються, тому що условия содержания довольно жесткие этой вакцины, и действительно, это все оборудование требует немаленьких инвестиций. Логістичні компанії вже розгорнули будівництво цілих морозильних ферм, зокрема у Нідерландах та Сполучених Штатах. Вчені всього світу зараз ламають голови, як довго вакцина захищатиме людину. Одні кажуть півроку, інші – рік. Чіткої відповіді досі немає. Вірус надто швидко мутує, і це все ускладнює. Американська Модерна вже заявила, її вакцина дає імунітет на 3 місяці. Потім кількість антитіл скорочується. Навіть тим, хто перехворів, медики все одно радять вакцинуватися. Це все один великий експеримент. Но вакцина може нам дати варіант меншого кількості осложнень і меншої агресії самого вірусу. Попри те, що фармкомпанії продовжують удосконалювати свої вакцини, за ними вже вишукувалася черга з десятків країн. Великобританія стане першою, де вже від завтра розпочнеться масштабна профілактична кампанія. Ми навмисно не називаємо, скільки людей буде вакциновано. Все буде залежати від того, наскільки швидко вакцина буде виготовлена. У США вакцинація розпочнеться з 11 грудня. Мешканка Нью-Йорка Лідія хотіла б зробити щеплення також, але, каже, її родина не буде у числі перших. То есть сначала это будут медики, потом, пока, во всяком случае, говорят о том, что, скорее всего, будут люди в домах престарелых. Полиция, это пожарные, это учителя. За таким же принципом планують здійснювати щеплення і в інших країнах. Наразі держави Євросоюзу працюють над планами вакцинації, над логістикою. Перші громадяни Євросоюзу мають бути вакциновані уже до кінця грудня. Країни, як кажуть, знаходяться у живій черзі. Першими отримають вакцину ті, хто вклав гроші в її розробку. Далі всі інші. Він той, хто, можливо, одним із перших в Україні пройде вакцинацію. Медики сьогодні – головна група ризику. Лікар-пульмонолог Богдан Мельник із серпня працює з ковід-хворими. Якщо в нашому світі є маленький процент, знизить інфіцування, закінчить пандемію, це велика можливість для населення. Ми повинні перервати цю цепочку. Сам лікар на ковід ще не хворів. Каже, не так страшний сам вірус, як його ускладнення. Я боюсь задихатися. Я боюсь просити своїх колег дати мені кислород. Дати мені більше літрів в минуту кислорода. Я боюсь своїх колег попросити дати мені апарат ІВЛ. Україна наразі веде переговори з постачальниками вакцин про терміни поставок та вартість, зокрема з компанією Pfizer. В середньому там ця ринкова ціна може складати від 30 до 50 доларів за дозу. Якщо ми кажемо за ціну вакцини за зниженим механізмом, такі вакцини можуть коштувати від 3 до 7 доларів за дозу. Але більше українські чиновники розраховують на безкоштовні дози від Глобального фонду доступу до вакцин від COVID-19. Ми очікуємо, що до першого півріччя ми отримаємо весь необхідний обсяг. Під першу хвилю вакцинації потрапить 1/5 населення України. Окрім лікарів, соціальні працівники, люди похилого віку. Керівник Українського бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я ексклюзивно фактам тижня розповідає, як будуть здійснюватися поставки. Вакцина надходитиме траншами. Ідея в тому, аби спочатку вона була доступною для 3% населення. Йдеться про понад 1 мільйон доз.
Яка саме вакцина дістанеться Україні, поки не зрозуміло. Потрібний час на те, щоб вакцину розповсюдили серед українців. Відтак маємо продумати логістику всередині країни. А також продумати зберігання. Спеціальні холодильники, де температура мінус 20, в Україні є, запевняють в МОЗ. А от що робити з вакциною, яку треба зберігати при мінус 70 градусів? Про це поки чиновники лише думають. Для підтримки температури, зокрема, можна використовувати сухий лід. Це одне з підприємств, де його виготовляють. Технологія виробництва сухого льоду доволі проста. Вуглекислий газ з цистерн через ось ці труби під тиском потрапляє у льодогенератор. І вже тут перетворюється на сніг та набуває ось такої форми. Нині виробники сухого льоду проводять експерименти. Хочуть зрозуміти, як довго він триматиме потрібну для вакцини температуру. За 4 дні у нас іспарилось чуть менше половини бокса, но температура осталась мінус 79 градусів. У перегонах виробництва вакцин бере участь ще один учасник – Росія. Вона почала випускати «Спутнік V». Україна вже заявила, використовувати цю вакцину не буде, оскільки препарат не пройшов третій етап клінічних випробувань та його не рекомендує ВООЗ. А тим часом у самій Росії Путін вже оголосив масштабну вакцинацію з наступного тижня. Тільки от після попередніх щеплень тягнеться цілий шлейф скандалів. Спочатку на Алтаї, після вакцинації захворіли троє медиків. Потім препарат на собі перевірив відомий журналіст Олексій Пивоваров. Я прийняв рішення записатися в добровольці і іспитати її на собі. І як результат отримав коронавірус. Не врятувала російська вакцина і прес-секретарку Лукашенка Наталію Ейсмонт. Заразив її начебто глава адміністрації білоруського президента. Я сиділа рядом, там, що я привита, взагалі не дуже добре себе чувствую. Науковці кажуть, російські розробники поквапилися. Причина їх невдач у складі вакцини. Вона зроблена на основі двох аденовірусів людини. Цей аденовірус п'ятий, який вони використали, колись вже намагалися використати для вакцини проти HIV, проти імунодефіциту людини. Вона не тільки не працювала, не захищала, а вона навіть приводила, що більше людей захворіли. Ця вакцина до кінця не вивчена, але вже зареєстрована у Росії. Тим часом фармацевтичні перегони тільки набирають обертів, адже вакцинація – це не тільки боротьба за здоров'я, а й великі гроші. Любая фармкомпания делает лекарства для заработка. И все они находятся на бирже. Только объявили о 90% успехе, акции выросли там, в районе 20 миллиардов. Шалені заробітки спокусили не тільки фармацевтичних гігантів, а й злочинців. Інтерпол вже виступив із спеціальною заявою про можливі викрадення справжніх вакцин, а також про спроби розповсюдження підробок. Вакцина, ліки чи колективний імунітет – що ефективніше у боротьбі з коронавірусом? Секрет, який вченим ще доведеться розгадати. Олена Зоріна, «Факти тижня». Дякую, Олено. Пережити часи карантину без касових апаратів – це таки вдасться ФОПам. Цього тижня Верховна Рада відтермінувала податкові новації для дрібного бізнесу на один рік і пом'якшила штрафи. Разом з тим, частина мітингарів з акції «Save ФОП» продовжила протест у центрі Києва. Рішення Ради їх не задовольнило, бо воно компромісне. Без касових апаратів зможуть працювати підприємці другої, четвертої груп. Але якщо їхній річний дохід не більший за максимально допустимий по першій групі. Нардепи теж погоджуються, що рішення не ідеальне, але воно дасть змогу дрібному бізнесу працювати, а великому – не маскуватися під ФОПи. І з певним компромісом ухвалено іще одне стратегічне рішення. У п'ятницю Верховна Рада відновила покарання за брехню у деклараціях, скасовану Конституційним судом. Утім, порушників не будуть відправляти до в'язниці. Новації передбачають тільки штраф чи обмеження волі на пару років у виправних центрах, які можна залишати за дозволом керівництва. Розслідувати такі справи буде НАБУ. От тільки чи матиме воно таку змогу? Реально. Цього тижня заступник керівника Офісу президента Олег Татаров заявив, Артем Ситник не має морального права очолювати антикорупційне відомство і повинен піти.
В офісі президента відразу відхрестилися, мовляв, це особиста думка чиновника, тобто редакція не відповідає за позицію автора, бо ж напередодні сам президент обіцяв послам Великої Сімки, що Ситника ніхто не чіпатиме. Утім, причина обурення Татарова розкрилася дуже швидко. Виявляється, НАБУ копає під нього у справі «Укрбуду». Нагадаю, там йдеться про розкрадання мільйонів гривень під час будівництва житла для Нацгвардії. Екс-голова цієї корпорації Максим Микитась пішов на угоду зі слідством і назвав тих, хто вирішував питання у його бізнесі. Далі взагалі почався детектив. Пекельні новини з найвищих кабінетів у Олександра Візгіна. НАБУ проти генпрокурора. Відсутні всі прокурори в групі. А офіс президента проти НАБУ. Татаров пішов в публічну атаку на Ситника. У чому звинувачують заступника Єрмака та чи вдасться детективам Ситника до нього підібратися? А він до сих пір на посаді. А також нові політичні бої навколо декларування. Роби, що хочеш, декларуй, ну декларуй. Які штрафи світять чиновникам за брехню в деклараціях та чому не саджатимуть до в'язниці? Гучний скандал у верхівці української влади. Генпрокурора Венедіктову звинувачують у гальмуванні розслідування проти заступника глави Офісу президента. Було повністю відсторонені від справи одразу 4 прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури на чолі з начальником відділу САП Романом Симківим. За даними Юрія Бутусова, в ніч перед можливим затриманням Олега Татарова детективами НАБУ Ірина Венедіктова особисто відсторонила процесуальних керівників у справі і замість них призначила себе. Мали відбутися обшуки на робочому місці пана Татарова в офісі президента, наскільки мені відомо, і на його по його місцю проживання. Цього не відбулося. Чим же так зацікавив НАБУ Олег Татаров? До роботи в офісі президента він займався адвокатською діяльністю, зокрема захищав у суді екс-главу адміністрації Януковича Андрія Портнова. А до того в часи Януковича працював заступником начальника головного слідчого управління МВС, через що потрапив під люстрацію. Та найбільше запам'ятався чиновник під час Євромайдану, коли виправдовував застосування сили проти українців. Вистріли робили десь поруч. Особи, які були разом серед мітингувальників. Однак після тих подій про Татарова усі забули. Як раптом у серпні цього року він несподівано сплив в офісі президента, ставши заступником Єрмака. А минулого тижня взагалі опинився в епіцентрі скандалу, коли жорстко розкритикував у пресі діяльність НАБУ та його керівника Артема Ситника. І це майже одразу після того, як президент Зеленський запевнив послів Великої Сімки в незалежності антикорупційних органів. Це шизофренія, вибачте, коли представник Офісу президента, заступник голови, говорить одне в інтерв'ю, а Офіс президента на сторінці пише про те, що це його приватна думка. Але далі стає ще веселіше. Як з'ясувалось, Татаров є фігурантом справи екс-керівника корпорації «Укрбуд» Максима Микитася. Колишнього нардепа НАБУ звинувачує в розкраданні грошей на будівництві житла для Нацгвардії. Все, що казав прокурор, повна нісенітниця. Втім, сам Микитась йде на угоду зі слідством, відшкодовує більшу частину збитків, виходить цього тижня із СІЗО і починає говорити. Каже, автором злочинних схем в Укрбуді був не він, а саме Татаров, який працював у компанії юристом. Це він, автор схем, за якими забрали Укрбуд. Це він займався перереєстрацією Укрбуд. Буду на підставних осіб. На моє щире переконання, Татаров причетний до трагедії Укрбуду та 13 тисяч його інвесторів. Фахівці не виключають, що саме загроза кримінальної відповідальності могла підштовхнути Татарова до активних дій, незважаючи на нову посаду. Саме тому Татаров пішов в публічну атаку на Ситника. Це традиційний спосіб український самозахисту через публічну атаку своїх опонентів. У відповідь на заміну процесуальних керівників НАБУ звинуватило Офіс генпрокурора в перешкоджанні розслідуванню. Як результат, детективи НАБУ та прокурори САП не змогли у передбачені законом терміни здійснити заплановані слідчі процесуальні дії, а саме повідомити про підозру ще одному, вже третьому ймовірному учаснику вказаного злочину. Ми відправили запит до Офісу генпрокурора з проханням прокоментувати ситуацію, але нам порадили шукати відповідь на вебсайті. Там заява НАБУ названа безпідставною та маніпулятивною.
Подібні закиди можливо розцінити виключно як спробу публічної дискредитації шляхом маніпулювання фактами та безпідставними звинуваченнями. Тим часом сам Татаров, попри скандали та звинувачення, усе ще лишається працювати на Банковій. В офісі президента, схоже, ще визначаються. Та й не до Татарова їм було цього тижня. Всі сили були кинуті на розв'язання конституційної кризи. Вже понад місяць ЄКС скасував кримінальну відповідальність за недостовірне декларування, а Рада усе не могла її відновити. Дискусії насправді точаться з приводу того, які мають бути санкції всіх статей. Тому що президент був дуже категорично налаштований, що це мають бути достатньо суттєві строки позбавлення волі. Натомість депутати пропонували обмежитися штрафами та громадськими роботами. Депутати мають власне інтерес. Вони теж не хочуть підставлятися, тому що вони об'єкти декларування і ризикувати їм. За початковим планом представники парламентських фракцій та Офісу президента мали разом написати проект закону. Але минулого тижня президент несподівано вніс власний законопроект, де наполягав на ув'язненні. Ну, хоча б за велику брехню в деклараціях. Це питання обіцянок, які давав президент, це запит суспільства, це вимога виборів. Борців, напевно, Зеленського, які розуміють боротьбу з корупцією тільки через можливі посадки. Депутати натомість запевняли, що ця норма не була і не буде ефективною. Мовляв, за весь час дії скасованої статті до в'язниці відправили лише одного посадовця. Туди перші інстанції до створення ВАКСу просто умисно затягували ці справи і не хотіли виносити вироки, бо коли побачили всі, що блін, то нас же садять, ну, нас притягують за це. Давайте це все зносити. Ситуація змінилася з початком роботи антикорупційного суду. Вищим антикорупційним судом винесено 5 вироків по цій категорії справ. Із них станом на сьогоднішній день 3 вироки скасовано на підставі саме того, що Конституційний суд України прийняв таке рішення. Тож усі розслабилися і повертатися до старих норм закону не поспішали. Зараз фактично покарання ніякого немає. Роби, що хочеш, декларуй, не декларуй. Подарунки отримуй від невідомо від кого, там квартири, машини і так далі. Зрештою, законотворцям вдалося знайти розмінну монету. У п'ятницю під завісу пленарного тижня узгоджений законопроект все-таки внести до сесійної зали. В'язниця в ньому вже не фігурувала. Замість неї зійшлися на обмеженій волі. Та це, кажуть фахівці, зовсім не те ж саме. Тут ніяких тюремних роб, колючого дроту та повної ізоляції. Обмеження волі – це гуртожиток, з якого можна відлучатися з дозволу керівництва. Вести нормальний спосіб життя, в ресторанах дорогих їсти, а через півроку взагалі повернутись додому і до бізнесу. Депутати всіх фракцій без винятку назвали документ хоч і недосконалим, але компромісним. Нам треба прийняти цей закон для того, щоб він почав діяти до кінця цього року і ми не порушили систему електронного декларування. У підсумку 289 голосів за. Рішення прийнято. І все тепер доведеться починати спочатку. Отже, якщо чиновник не задекларує майно вартістю від 1 300 000 гривень, йому загрожує штраф до 51 тисячі або до 240 годин громадських робіт. А якщо розбіжність між декларацією та реальними статками перевищить 9 мільйонів гривень, штраф до 85 тисяч або до 2 років обмеження волі. Якщо люди не боялися ховати незаконні статки, ризикуючи 2 роками тюрми, ну то який дурень уявляє, що вони будуть боятися це робити через громадські роботи або тим більше штраф? Водночас багато правників переконані, сам факт судимості навіть без тюрми вже є суттєвим покаранням. Фактично на всіх державних посадах особа не може перебувати, якщо вона має судимість за вчинення навмисного злочину. В даному випадку це навмисний злочин, навіть якщо це буде штраф, все одно особа втрачає право на державну службу. Врешті-решт людина є в реєстрі корупціонерів, з якого ти вже не випадеш, навіть якщо погашено строки. Там будеш. До того ж йдеться лише про неправдиві відомості. Походженням же незадекларованих статків, як і раніше, займатиметься НАБУ. Плюс до всього, завдяки пом'якшенню покарання, депутати сподіваються уникнути нових претензій з боку Конституційного суду. Обмеження волі і штраф тут. Це є співмірна відповідальність, ту, про яку казав Конституційний суд в своєму рішенні. Щоправда, саме ув'язнення за брехню в деклараціях було умовою безвізового режиму з ЄС. Та й поведінку Конституційного суду важко передбачити.
за законопроекти, які мають внормувати діяльність Конституційного суду і відновити суспільну довіру до нього, парламент планує взятися наступного тижня після отримання висновку експертів Венеційської комісії. Олександр Візгін, «Факти тижня». Дивіться далі. Хто тисне на газ? Нам опять повишають ціну. Чи подорожчає популярне автопальне та цукор в магазинах? З сахаром потрібно бути дуже осторожним. І невідома версія народження тирана Сталіна. Про все це ми розкажемо далі. Ну а поки про першу бійку нових місцевих депутатів. Розмочили рахунок в Одесі під час виборів очільника обласної ради, повідомляє видання «Думская.нет». Проросійські партії дуже хотіли провести на цю посаду свою людину і заблокували сесію. Їм протистояли обранці зі «Слуги народу» та представники інших фракцій. Бійки протягом дня спалахували кілька разів. Зламана рука, розбита техніка, кулачні бої, поливання водичкою та звинувачення у підкупі. Після 12-годинного шоу голосування таки відбулося. Обласним спікером став представник «Слуги народу». Сьогодні в Україні завершується епопея під назвою «Місцеві вибори». У другому турі мера обирають на батьківщині президента у Кривому Розі. І це не всі новини вікенду. Про них далі розкаже Валерія Черненко. На Донбасі знову обстріли. Протягом суботи бойовики 6 разів порушували режим припинення вогню. Неподалік населених пунктів Шуми та Водяне противник вів вогонь з гранатометів, а також застосовував протитанкові ракетні комплекси. А у районі Авдіївки та Мар'їнки працювали снайпери. Українські військові зупинили їх вогнем у відповідь. Втрат з нашого боку немає. Сьогодні, вітаючи українських воїнів з Днем Збройних Сил, президент Зеленський відзначив, що смертей на передовій у останні місяці стало у 10 разів менше. О, чи вдає, мабуть, як перемир'я, залпи дайдуть? Вшанували космонавта. У Києві на Байковому цвинтарі відкрили пам'ятник Леоніду Каденюку. Подія приурочена до 23-ї річниці повернення українського космонавта з польоту на американському шатлі «Коламбія». Ініціював створення пам'ятника президент Зеленський. Для того був створений спеціальний благодійний фонд, а ескіз вибирала сама родина космонавта. Космічна сенсація. Японський автоматичний зонд доправив на Землю зразки породи астероїда Рюгу. Щоб взяти їх, апарат подолав 6 мільярдів кілометрів. Він був запущений на орбіту аж у грудні 2014-го. Оскільки астероїди є, по суті, будівельними матеріалами, що залишилися після створення сонячної системи, Рюгу може пролити світло на виникнення життя на Землі. Також його породи можуть містити дорогоцінні метали. І декілька компаній вже розробляють можливість видобутку корисних копалин у космосі. Страшно яскраво. На базарі російського міста Ростов-на-Дону сьогодні вранці загорівся павільйон з піротехнікою. В результаті вибухнули сотні фейерверків та петард. Видовище було яскравим, але вкрай небезпечним. Для України напередодні новорічних свят правила безпеки при зберіганні та використанні фейерверків теж надзвичайно актуальні. Такими, Сергію, були головні факти цього вікенду. Дякую, Валерія. Обраний президент США Джо Байден зламав ногу. Після комп'ютерної томографії лікарі діагностували у нього подвійний перелом, хоча спочатку підозрювали звичайний вивих. Байден може самостійно пересуватися, це зафільмувала журналістка NBC Келлі О'Доннелл, коли Байден виходив з лікарні, але наступні кілька тижнів йому доведеться носити спеціальне взуття. Через ось цього хлопця, собаки Байдена на прізвисько Мейджор. Цього тижня переможець президентської кампанії розповів подробиці інциденту, як він вирішив пограти з німецькою вівчаркою у власному будинку, але перечепився за килимок. Травму Байдена прокоментував навіть чинний президент на своїй сторінці у соцмережах. «Одужуй швидше», – побажав Трамп своєму конкуренту на виборах, після програшу яких господар Білого Дому усе ніяк не може заспокоїтися. Цього тижня його штаб подав черговий позов до суду, цього разу визнати недійсними результати у штаті Джорджія.
Поки у Штатах заклопотані виборами, ситуацією під шумок вирішила скористатися Росія, щоб добудувати газогін «Північний потік-2». Тим паче офіційний Берлін, схоже, вирішив підіграти Кремлю. Запустивши «Північний потік-2», Путін зможе повністю зупинити транзит блакитного палива через Україну і отримає додаткові важелі тиску на Євросоюз. Чому ж флагмани ЄС так вперто просувають цей проект? Чи зможе адміністрація Байдена зупинити будівництво газогону? І як Трамп наприкінці каденції може допомогти Путіну? Сценарій розбирав Максим Крапівний. Кремлю труба? Чи Путін таки добудує «Північний потік-2», незважаючи на американські санкції? Чим закінчиться протистояння газово-політичного трикутника Москва-Берлін-Вашингтон? А також ексклюзив українського чиновника, який у США лобіював санкції проти російського газогону. Путіну залишилося прокласти 160 кілометрів труби, щоб закінчити «Північний потік-2», який стане ще одним газовим мостом між Росією та Німеччиною. Це допоможе Кремлю напряму качати блакитне паливо до Європи у потрібних обсягах в обхід України та низки східноєвропейських країн, посилити вплив на Брюссель та зменшити постачання американського скрапленого газу до Євросоюзу. Реалізація «Північного потоку» вона завдає шаленого безпекового удару, оскільки у Росії з'явиться можливість виключити взагалі всі газові маршрути через Центральну Європу. Тому для Кремля «Північний потік-2» – надважливий геополітичний проект. Від російського газу завжди тхне політикою. І багатьом на Заході не подобається перспектива запуску другого Нордстріму. Саме через це Вашингтон торік наклав санкції на компанії, які допомагали будувати газогін, після чого роботи були поставлені на паузу. Німці розглядають ось цей проект «Північний потік-2» як елемент зміцнення свого геополітичного впливу у Європейському Союзі і серед держав європейських держав НАТО. Тому у Берліні зберігається потужне фінансово-політичне лоббі «Північного потоку-2», адже завдяки проекту Німеччина стане головним газово-розподільчим хабом у Європі. Офіційна позиція поки така, туди вже вложено великі средства, не тільки російські, але і західні средства, ну і обычно на такой стадии такие проекты не отменяются. Але санкції США перекривають доступ до американських ринків та банківської системи усім компаніям, що беруть участь у зведенні «Північного потоку-2». Тому ніхто у світі не ризикує допомагати росіянам та німцям будувати газогін. Трудно собі представити, які компанії би согласились би бути ісключеними з всіх цих американських структур. Слідом за швейцарською компанією, яка прокладала трубу дном Балтійського моря, від участі у проєкті почали відмовлятися норвезькі та данські фірми. Тому «Газпром» вирішив добудувати «Північний потік-2» власними силами. За допомогою російського судна-трубоукладача «Академік Черський», а Німеччина видала дозвіл на прокладання 2,5 кілометрів труби у своїх водах. Робоча гіпотеза в Кремлі і в Берліні виглядає таким чином, що, мовляв, американцям не до цього і спробуємо прозондувати їхню реакцію на ось цьому шматку труби, де ці 2,5 кілометри абсолютно нічого не вирішують. А заодно подивимося, що практично зроблять американці. Штати відповіли. Конгресмени внесли в проект оборонного бюджету США на наступний рік нові обмеження для бізнесу, який захоче взяти участь у проєкті. Мова йде про страхові та сертифікаційні компанії, а також підрядчиків, які модернізують та встановлюють зварювальне обладнання на судна-трубоукладачі. Простіше кажучи, американці перекрили росіянам та німцям доступ до технологій. Вадим Гламаздін – один з тих, завдяки кому ці санкції були запроваджені. Протягом останніх 4 років він від України лобіював у Вашингтоні боротьбу із «Північним потоком-2». Переконання всіх, хто причетний до відповідно законотворчого процесу в Штатах. Після переконання американців вступити у санкційну гру, Гламаздін разом з командою знайшли найбільш больову точку росіян – технології. Без модернізації їхній трубоукладач «Академік Черський» навряд чи добудує газогін. А нові антиросійські обмеження стосуються якраз компаній, що надають послуги з удосконалення суден для прокладки труб. Цей проект не додає а якоїсь критично необхідної інфраструктури, не здешевшує, а навпаки здорожчує газ для багатьох країн в Європі. Якщо Росія отримає можливість обійти Україну з транзитом газу, це розв'яже їй руки
для значно більш агресивних дій на сході і не лише на сході. Але навіть якщо Кремль зможе через пень колоду вдосконалити свої трубоукладачі, на нього чекатиме ще одне випробування. Одна справа – добудувати, інша – запустити. З технічної точки зору це можна завершити. Але ж питання полягає в тім, що потім, сертифікуючи агенції, не мали претензій. Ніхто, принаймні на сьогодні, з сертифікаційних товариств, ніхто не виявив бажання це зробити. Тому «Північний потік-2» ризикує перетворитися на валізу без ручки. Вопрос в тому, що навіть якщо водостроять, а зможуть ли потім компанії пользоваться цим газом, тому що, видимо, тоді ці санкції, вони теж будуть вже касатися тих компаній, які отримують газ через цей «Северний потік-2». Поки на дні Балтійського моря іржавіють труби «Північного потоку-2», корозією покриваються і американо-німецькі стосунки. Офіційний Берлін здебільшого лояльно ставиться до нового газогону. І, по суті, Штати вставляють палиці у колеса бізнесово-політичним лобістам проекту. Тим часом Путін, хоча тактично і програючи, потирає руки, сподіваючись на стратегічну перемогу. Граючи десь, можливо, на певних амбіціях німецького істеблішменту, росіяни розуміють, що завдяки «Північному потоку-2» вони генерують конфлікт і конфронтацію в Європейському Союзі. Вони генерують конфлікт і конфронтацію між Німеччиною і Сполученими Штатами Америки. У самій Німеччині тим часом вигадують, як обійти американські санкції. За даними журналістів видання Bild, влада федеральної землі, до якої має бути підведений газогін, хоче створити так званий фонд захисту клімату, який визнає трубопровід корисним для екології. А підрядчики надаватимуть послуги з будівництва екологічному фонду, а не Росії, і тому не підпадатимуть під обмеження. Тут, скоріше, просто є лобірування зі сторони определенних компаній, які вже вложили гроші. «Північний потік-2» почали будувати у 2016-му. Бої проти зведення газогону супроводжували майже усю каденцію екс-міністра закордонних справ України Павла Клімкіна. Дипломат каже, що Путін не готовий відмовитися або заморозити проект. «Північний потік-2» для нього – це елемент престижу і певний символ. Нереалізація цього проекту – це шалений удар по іміджу Росії і по іміджу Путіна. Тому ВВП буде йти до кінця, попри те, що «Газпром» фактично спалює щодня понад 3 мільярди рублів і за підсумками 10 місяців цього року вже пішов у шалений мінус. Клімкін також знає про готовність запустити проект, але на певних умовах, обмежено і на основах європейських правил гри. Це коли Путін відміняє монополію «Газпрома» на експорт газу. Тоді, відповідно, «Газпром» не буде одночасно і постачальником, і транзитером, і продавцем газу на німецькому чи європейському ринку. Чи готовий буде Путін піти на такі умови, щоб добудувати та запустити газогін? З одного боку, він збереже обличчя і завершить проект. З іншого, цей проект не виконає геополітичного завдання, на яке розраховував Кремль. Багато також залежатиме від коаліції, яка буде сформована у Німеччині наступного року після виборів. І чи буде Байден, так само як Трамп, жорстко просувати постачання американського скрапленого газу до Європи? Максим Крапівний, «Факти тижня». Спецоперація тижня. У Франції рятувальники розібрали стіну будинку і підйомним краном витягли звідти контейнер, а в ньому – житель однієї з квартир. Вага 53-річного Алена Панаб'єра – майже 300 кілограмів. Рік тому він зламав стегно і відтоді залишався на підлозі, бо не міг навіть піднятися. Аби витягти чоловіка, медикам довелося залучити 50 рятувальників та спецтехніку. Ожиріння – серйозна проблема, не всім вдається потрапити до шоу зважені та щасливі, або проявити таку силу волі, як американець Бро Кеноу. Втративши матір, він, що називається, заїдав стрес і набрав аж 240 кіло. Але зумів скинути 114 із них і тепер виглядає ось так. Ясно, що тут просто дієтою не обійшлося. Спочатку довелося зробити операцію на шлунку, а потім фізкультура. Щоденні заняття із джиу-джитсу. Утім, якщо ви думаєте, що ожиріння – це більше американська проблема, то дуже помиляєтеся. Для України це актуально також. Уявіть, дослідження СТЕП показало, що 60% українців мають надмірну вагу, а майже чверть – взагалі ожиріння.
Ключова причина – малорухомий спосіб життя. На роботі сидимо, не займаємося фізкультурою. Я по собі знаю, як непросто кожного ранку загнати себе у спортзал. Але, знаєте, головне – почати, а далі втягуєшся. Ну і харчування, бо під кінець дня завжди хочеться солоденького. І тут нас не зупиняє навіть те, що ціни на кондитерські вироби ростуть, бо дорожчає цукор. Цього листопада він зріс у ціні майже на 40% у порівнянні з минулим роком. В чому причина? Може, треба запасатися? І чим небезпечні підсолоджувачі, які використовують виробники замість цукру? Валерія Черненко дослідила у рубриці «Перевірено фактами тижня». Українського буряка чи бразильської тростини? Чи вистачить Україні власного цукру? Та який корисніший? З сахаром потрібно бути дуже осторожним. Ми з'ясували, чим насправді торгують у супермаркетах і що приховують цукрозамінники та підсолоджувачі. Скоріше всього, споживачів вводять помалу. А також перевірили, як під час пандемії працюють цукрові заводи. Виробництво цукру на цьому підприємстві проходить у понад 10 етапів. І що буде з цінами на солодкий продукт? Цукор солодкий, але ціни будуть гіркі. Життя і так не цукор. А тим більше, коли солодкий продукт цієї осені різко подорожчав. Якщо навесні коштував у межах 13 гривень за кілограм, то тепер усі 18. Сьогодні ціна порівняно з вереснем зросла на 35-40%. І це ще безумовно не кінець. До весни безумовно можна буде прогнозувати у межах 50%. Реально це у межах 8 гривень на кілограмі. Аграрії кивають на поганий урожай. Кажуть, торік з одного гектара збирали 500 центнерів буряка, а зараз лише 400. До того ж, зменшилася і цукристість культури. Цього року зима була дуже погана, не було вологи перед посівною кампанією. Потім відразу вдарили такі рясні дощі, які вимили значну кількість площ. У підсумку, цукровим заводам бракує елементарного – сировини. Порівняно з минулим роком, коли ми у нас виготовляли порядка 2 мільйонів тонн цукру, то сьогодні ця цифра становить порядка 1,2, ще зараз там буде 1,3 мільйонів тонн. А це фактично весь споживчий ринок, який потребує Україна на рік. Тобто може навіть формуватися певний дефіцит. Та невже знову завозитимемо цукрову тростину з Африки чи Бразилії? І як тоді виживати нашим заводам, більше з яких вже і так перетворились на брухт? Галузь, на превеликий жаль, втратили. Якщо на початку 90-х в Україні працювало 192 цукрових заводи, у кожній області мінімум 5 підприємств, то тепер майже у 6 разів менше. На всю територію України сьогодні більш-менш повноцінно працює 33 заводи. Це один з найстаріших цукропереробних заводів у селищі Згурівка, що на Київщині, якому вдалося втриматися на плаву. Зовні чимось нагадує радянське минуле. Після вивантаження буряків у спеціально призначені ями, ось так, як бачите, у ручному режимі їх очищають від бруду. Хоча всередині підприємства все значно сучасніше. Тут вам і європейське обладнання, і лабораторія. Тобто далі процес цукроваріння вже максимально автоматизований. Виробництво цукру на цьому підприємстві проходить у понад 10 етапів. Починаючи з приймання сировини і закінчуючи кристалізацією. І вже за добу тут можуть виготовити понад 400 тонн готового продукту. Але для цього потрібні цукрові буряки. А їх із кожним роком вирощують все менше, бідкається директор заводу Василь Харченко. Нашим фермерам значно вигідніше посіяти рапс чи соняшник, ніж примхливий до погоди буряк. Завтра не буде цього заводу, вони за буряки забудуть. А не буде буряків, не буде й українського цукру. Хоча поки Василь Харченко радить не панікувати. Це ажіотаж якось робить, що там цукру не хватить, я думаю, немає ніякого смисла. От, і по-перше, по-друге, у нас немає квот на вивезення своєї власної продукції. У нас немає квот на те, щоб ми могли вивезти, продати і заробити гроші, валюту заробити. І все ж просимо показати нам стратегічні цукрові запаси.
аби заспокоїти любителів солоденького. Як бачите, запасів цукру на складі заводу вистачає. На інших, кажуть фахівці, теж не менше. Тож, не солодке життя українцям не загрожує. В умовах коронавірусу це тим більше важливо, бо в натуральному цукрі є цінні поживні речовини для організму, здатні впливати на мозок, тіло і навіть психіку, стверджують фахівці. Сахар – це углевод, да, простий углевод. Це енергія для наших клеток, це то, на чем организм живет, ну, скажем так, топливо для того, чтобы люди двигались, для того, чтобы люди мыслили, для того, чтобы они реализовывали себя. Але з іншого боку, його називають білою смертю, бо через надлишок в організмі він призводить до ожиріння та цукрового діабету. Я вам скажу так, французи їдять 80 грам цукру, споживання їхнє на добу. При тому всьому вони мають прекрасні фігури. А американці дуже себе обмежить вживання цукру, але, на жаль, вони не можуть похвалитися своїми гарними фігурами. І тим не менш, останніми роками у нас навіть з'явився тренд на здорове харчування. Цукор або взагалі виключають з раціону, або замінюють його аналогами. Та чи корисніші цукрозамінники, якими просто завалені наші супермаркети? Сахарозаменители в больших количествах, поскольку это химическое ненатуральное вещество, они могут вызывать вплоть до онкологических заболеваний. Не дарма низка європейських країн заборонила використання у харчовій промисловості аспартаму, цикламату натрію та сахарину, які вважаються найбільш шкідливими замінниками цукру. Тоді як в Україні дозволено все. Затоварившись зразками цукру, вирушаємо до лабораторії. Професор Київського торгівельно-економічного університету Олена Сидоренко вже багато років досліджує якість та маркування продукції. І дуже дивується, коли виробники на етикетці вказують у складі продукту і цукор, і цукрозамінники. Скоріше всього, споживачі вводять в оману. Використовується цукрозамінник, а цукор не використовується. Тому що технологічно на виробництві цукрозамінники значно простіше використовувати. Як це впливає на здоров'я споживачів – це інше питання. Не секрет, що замінники цукру суттєво здешевшують виробництво тієї ж випічки, тістечок чи тортів. Та й загалом їх використовують практично у всіх продуктах. Поки, наприклад, багато видів м'ясних виробів, ніхто не сподівається, що там є цукор. А насправді він використовується в технології, наприклад, для прискорення дозрівання. Купуючи різні види солоної риби, рибних товарів, теж ми можемо натрапити на прихований цукор. Та тут хоча б з неприхованим розібратися, який не завжди продають нам хорошої якості. Коли відкриваємо, нюхаємо, це важливо, і ось висипаємо. Перевірити також можна, розчинивши його у воді. Вона має лишатися прозорою, навіть якщо це неочищений цукор бурякового кольору. Проте прозорий, так і повинно бути. Ось прозорий, навіть здається, що це чай фактично. Але насамперед треба звертати увагу на зовнішній вид. Для споживача от такий блиск цього продукту, він говорить про те, що все нормально, з якістю, з безпечністю можна споживати. А от із чого той цукор? Тростини чи вітчизняного буряка? Різниця, кажуть фахівці, передусім у ціні. Наш буряковий у рази дешевший, ніж імпортний. Та й, скажу вам, корисніший і солодший. Цукор солодкий, але ціни будуть гіркі. На зовнішніх ринках і європейський, і світовий ринок утворився ще більший дефіцит. Тому нікуди діватись. Дійсно, ситуація призведе до того, що ми десь в районі там від 10-20% ще може зрости ціна на цукор. Та якою б не була ціна, чимало людей просто не можуть жити без цукру, а особливо під час депресій, пов'язаних з коронавірусом. Чому люди, які знаходяться в стані депресії, їм хочеться чогось сладкого? І от іменно тому, що вони хочуть убрати вот этот негативний емоціональний компонент. Мужчини депресію запивають, а жінки депресію заїдають. Хоча солодке життя може бути і без жодних депресій. Чого вам і бажаю. Валерія Черненко, «Факти тижня». Трохи підсолодили соцвиплати. З 1 грудня в Україні зріс прожитковий мінімум на 74 гривні, і тепер він становить 2189 гривень.
оскільки до прожиткового мінімуму прив'язані різні види соціальної допомоги, вони теж підростуть, як і мінімальна пенсія. З цього місяця вона збільшилася на 57 гривень і тепер становить 1769 гривень. Наступного року теж передбачені її підвищення. Із 1 липня до 1854 гривень, ну а з 1 грудня 2021 року до 1934 гривень. Це мінімалка. А от пенсіонерам у віці від 65 років, які мають повний страховий стаж, пенсію підвищать вже у січні, тобто наступного місяця, до 2400 гривень. У липні вона також підросте і становитиме 2600 гривень. Такі цифри закладені у проєкті державного бюджету на 2021 рік, який депутати наразі ухвалили у першому читанні. Ну а коли дійдуть їхні руки до розгляду паливного законопроекту, який наробив галасу серед водіїв? Адже депутати пропонують змінити акцизи на пальне, збільшивши їх для автогазу і навпаки зменшивши для бензину. Автори законопроекту кажуть про справедливість і штучно занижену ціну на автогаз. Опоненти цієї ініціативи звинувачують депутатів у підіграванні бензиновому лобі і бажанні залізти в кишені до українців, які перейшли на газ саме через дорогий бензин. Ситуація непроста, адже автівок, які заправляються бензином та газом, приблизно порівно 2,5 мільйони проти 2 мільйонів із хвостиком. Наш Сергій Костеш намагався оцінити, хто насправді буде у виграші. Автогаз проти бензину. Найкращий газовий автомобіль. Чи подорожчає популярне пальне за новим законопроектом? До 16,5-17 гривень. Шок газовиків. Це не європейський курс. Та реакція прибічників бензину. Нам опять повишають ціну на цей газ. Ми як наркоман. Ми зібрали всі аргументи сторони. Зараз розкажемо про всі плюси і мінуси можливого нововведення. Газ вам у бак. За останній час автомобільний газ здійснив в Україні справжню революцію. Блакитне паливо перетворилося в одне з найпопулярніших. За останні роки газ став справжнім спасінням для мільйонів українців, які просто не можуть дозволити собі їздити на бензині. Так само я кілька років тому встановив собі ГБО. І це цілком зрозуміло, адже ціни на газ на стелах заправок майже вдвічі нижчі, ніж на бензин, вартість якого зросла через катастрофічне падіння гривні у 2014-2015 роках. Тож той, хто встановив собі газобалонне обладнання, суттєво заощаджує на кожному літрі пального. В столичному регіоні, де ми представлені, газ займає 45-50%. На тлі коронакризи, коли в людей стає все менше грошей, кількість тих, хто встановлює ГБО, постійно збільшується, кажуть на спеціалізованих СТО. Практично кожного дня ми встановлюємо автомобілі, просто можливо не на кожному СТО. Але все одно цей попит є, все одно люди приїздять і він нікуди не дівається. Від такого розквіту збільшився й газовий імпорт. Ця газоналивна станція нині приймає десятки газовозів на день. Щоб розвантажити всі ці вагони з газом, потрібно півдня, і розвантажують їх тут день по день усе більше, оскільки попит на автогаз в Україні тільки зростає. Один з тих, хто скористався нагодою різницею в ціні – Дмитро. На робочих автомобілях із ГБО він об'їздив усю Європу. Тут дуже великий у мене пробіг, близько 2 мільйонів кілометрів. Тож, відчувши всі переваги, встановив гази на свій сімейний універсал. Установка за 15 тисяч гривень – одна з найсучасніших. Фільтр нового покоління, редуктор захований фактично в такій природній ніші автомобіля. Окупитися така установка йому має всього за кілька місяців, бо різниця між газом і бензином шалена. Один кілометр проїзду на газу коштує приблизно 1 гривня 42 гривні 45 копійок. Один кілометр на бензині від 2,25 до 2,80 за кілометр. Та його плани можуть і не здійснитися, якщо народні депутати таки збільшать акциз на газ. Нині податок на 1000 літрів автогазу в Україні становить 52 євро, тоді як на бензин – 213. От нардепи і начебто хочуть відновити справедливість, зрівнявши обидва акцизи в ціні. Насправді це схема, яку протягнув в свій час пан Курченко, поплічник Януковича. Один зі співавторів законопроекту –
Олексій Мовчан каже, така різниця акцизів штучна. Це призводить до нерівномірного споживання різних видів палива. При її усуненні шляхом урівняння акцизних ставок газ дійсно подорожчає, але бензин навпаки подешевшає. Українці отримають дешевий бензин. Близько 3 гривні буде різниця і по тому. Ну, в дешевий бензин, як і в безкоштовний сир, українські водії не дуже то й повірили. Ну, що за дебілізм? Ну, серйозно. Ну, я вважаю, це неправильно, звісно. Здивовані такою ініціативою імпортери газу. При утвердженні і піднятті акцизу, жирний газ подорожає на заправках від 3 до 5 гривень. А паливний експерт Андрій Дорофеєв називає це рішення імпортом. Екологічніше, ніж бензин або дизель. Перше, або перетворимо Україну в якийсь смітник і до нас дизельними двигунами і бензином. Беремо курс, європейський курс. З понад 6 мільйонів легкових авто в Україні на газу їздить більше 2. Тож такий ціновий удар по кожному третьому автомобілісту в умовах коронакризи з боку держави виглядатиме нерозумно, переконаний Дорофеєв. Що виходить, всі ці автовласники просто будуть кинуті. Тобто вони потратили свої кошти на переобладнання автомобілів, а тепер виходить, що вони потратили свої кошти невідомо куди, і економії ніякої немає, і екології ніякої немає. У Раді навіть розгорнулися справжні баталії, чи потрібен країні такий експеримент, і зареєстрували низку альтернативних законопроєктів. Має бути співвідношення між акцизом на газ, скраплений газ, і акцизом на бензин, десь 1:4. Немає жодної європейської країни, де акциз на газ був дорівнював би акцизу на бензин. Жодної. Та все не так однозначно, каже паливний фахівець Сергій Куюн. У ЄС газ хоч і обкладається меншим податком, ніж бензин, але ж його споживання менше. Нігде в світі не продається кожен третій літр газу. В самих успішних країнах – Польща, Турція, Італія, Корея – это лидеры мировые по потреблению сжиженного газа, 12% в балансе рынка сжиженный газ. Не 33, 12. І що ж тут поганого, що Україна – лідер зі споживання газу? Газ не тільки не шкодить двигуну, а при правильному його обслуговуванні і встановленні двигун працює довше, менше нарікань і проблем з ним. Рідше можна змінювати масло, дуже багато є технічних переваг від газу. Та головні проблеми, кажуть прибічники бензину, нас чекають в майбутньому. Від надмірного споживання газу може постраждати нафтопереробна галузь України, де працюють кілька заводів і десятки тисяч людей. Сьогоднішні заводи через низький акциз на скраплений газ, вони наближаються до свого виробничого технологічного мінімуму. Тобто, умовно, вони там за рік-півтора досягнуть певної відмітки, коли змушені будуть закрити виробництво. До того ж, саме бензин, дизель та газ українського виробництва хоч і не складають більшість на паливному ринку, проте завдяки конкуренції стримують ціни на імпортне пальне. І коли ми вб'ємо там свою переробку, яка у нас є, тоді поставщики, вони не поставщики не тільки газу, а й дизельного топлива, і бензину скажуть: о, ребята, так у вас вже і цього нету. Тогда вот вам плюс 50 баксов еще на тонну. Ще одна проблема – енергетична залежність. Нафтогазові асоціації кажуть, майже весь автогаз завозиться до нас з РФ. Країна-агресор де-факто контролює поставки понад 70%. І це не рахуючи казахський газ, який також іде через Росію, або білоруський, який робиться з російської нафти. Їх можна завозити з Росії, з Білорусі, їх можна привозити з Європи, їх можна доставляти по морю. То что касается сжиженного газа, то здесь возможности по диверсификации очень ограничены. Та чи є у такому випадку хоч якийсь плюс для простих українців? Якщо акцизи відповідно до одного з законопроєктів будуть уніфікованими до 139 євро за 1000 літрів, тоді це дасть різницю в 2 гривні. Ми знизимо ціну на пальне, звичайно, на бензин. Представники АЗК запевняють, у такий спосіб виграють всі – вітчизняні заводи і водії. Але чи знизяться ціни на бензин разом з акцизами на нього? Де гарантія, що українські АЗК позбавляться прибутків від найпопулярнішого виду палива, особливо якщо конкурентний газ здорожчає?
Тих, хто встановив ГБО, це не переконує. Вони вже мають газове обладнання. Яка ж їм різниця, що бензин подешевше, якщо їхнє паливо подорожчає? А ставити свій транспорт на прикол в умовах коронакризи не дуже хочеться. При нових цінах на газ, які можуть відповідно до цього законопроекту зрости до 18-19 гривень, доведеться окупати це 10 років, це вже втрачатиме сенс. Топливо не являється товаром першої необхідності. Соответственно, ні один із видів топлива не може являтися апріорі соціальним. Як же тоді вирішити газово-бензиновий конфлікт? Автори альтернативних законопроєктів пропонують зберігати розрив в акцизі, можливо, не настільки великий, а імпортери газу шукають нові шляхи, як здешевити свій газ, якщо він подорожчає. Одна із основних статей розходів – це доставка газу від границь, від портів, по Украине, да, если можем компенсировать хотя бы уменьшение процентов на 70 именно для жиженого газа транспортировку по железной дороге. Поки що всі газові законопроекти лише обговорюються в комітетах, і невдовзі Раді доведеться приймати рішення щодо кожного з них. Тож, якщо нардепи вирівняють ставки акцизного податку для всіх видів палива, газ на наших заправках однозначно подорожче. А от чи подешевше бензин, як обіцяють автори законопроекту, ще велике питання. Сергій Костеш, «Факти тижня». Дивіться далі, як згоріли вклади радянських людей. Таємниці останніх років СРСР. І грудневе рішення українців про незалежність. А також неймовірна версія народження Сталіна. Джугашвілі – русський чоловік. Як семінарист перетворився на кривавого тирана. Про все це ми розкажемо трохи далі, а зараз про штучне м'ясо. Цього тижня Сингапур став першою країною світу, де офіційно дозволили продаж цього поки екзотичного продукту американського виробництва. Мова про ось такі нагетси зі штучної курятини. Її виростили у пробірці з клітин живої курки. Правда, ціна кусається, чи точніше дзьобає. Один такий нагетс коштує $50, ну або майже 1500 гривень на наші гроші. Можливо, знамениті котлети по-київськи колись теж будуть зі штучного м'яса курки, але поки вони підкорюють світ у традиційному вигляді. Цього тижня страва української національної кухні почала завойовувати країну сонця, що сходить, повідомив у соцмережах колишній співробітник посольства Японії в Україні Хірано Такаші. Тамтешня мережа міні-магазинів почала продавати нашу котлету. Відгуки поки схвальні. Тобто українська котлета японцям сподобалася. Треба застовбити страву, поки нашу котлету по-київськи не привласнили інші країни. Ви скажете, так з назви вже зрозуміло, звідки ноги ростуть. А от і ні. Росіяни, наприклад, вважають, що рецепт котлети вигадали у Санкт-Петербурзі на початку минулого століття, і вона спочатку називалася Нова Михайловська. Не лише котлету по-київськи, росіяни активно присвоюють і інші наші національні страви. Згадайте битву за борщ, яка далеко не завершена. Чому питання, чий борщ таке важливе? І як країни у всьому світі буквально воюють за право назвати страву своєю? Про справжні кулінарні батли розкаже Валерій Літонінський. Кулінарний фронт. Чому Росія хоче вкрасти український борщ? Московський борщ. Кимо. Як Україна відбивається від зазіхань? Для обіду, для вечері і для чарування. Зі щукою і полуницею. Факти тижня випробували унікальні рецепти. Мені йдеться добре. Рибу чую. А також інші світові баталії. Хумусні війни між євреями та арабами. Це наше блюдо. І суперечки за долму та лаваш між Вірменією та Азербайджаном. Коли армяни готували ці блюда, слова азербайджанці взагалі не було на світі. Чи працює кухонна дипломатія? Не тільки на суші, воді і в повітрі. За допомогою гармат, танків та літаків.
Нині запеклі баталії розгортаються між країнами і на кухнях. Ці війни, насправді, гастрономічні, вони є дуже і дуже серйозними. От. І в сучасному світі нематеріальна спадщина часто відіграє не менше значення, ніж там поклади газу, нафти і подібного. Тому що за цим стоїть історія, і врешті-решт за цим стоять величезні гроші. Новий фронт відкрився і у протистоянні України та Росії. Борщовий. Скажіть спасіб, бампушки оставили вам, між прочим. Вот. В офіційному аккаунті Росії в Твіттері МЗС країни називає борщ символом національної російської кухні. У супермаркетах Словенії наш борщ продають як російський суп, а в Італії – російським борщем зустрічають медиків з РФ. І такі випадки не поодинокі. Легенда, що нібито борщ російський, гуляє світом давно. Колись був в Лондоні, в середині 90-х, і там був такий російський класичний ресторан «Самовар». І там всі українські страви – вареники, борщ і таке. І я питаю, хто тут власник? Підходять колишні одесити і кажу, а так ви ж знаєте, це ж все наше. Він каже, ну російське краще продається. Та чи можна змиритися з таким неподобством? Український кухар Євген Клопотенко вирішив, що ні. І добився, аби наш борщ зареєстрували як національну страву. Тож тепер він офіційно увійшов до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Борщ є 100% маркером і найголовнішим флагманом на рівні з мовою, на рівні з православною церквою. Це є 100% те, чим ми відрізняємося від будь-яких людей у світі. Наступний крок, каже Клопотенко, включити український борщ до культурної спадщини ЮНЕСКО, аби раз і назавжди захистити його від зазіхань східного сусіда. Чия піца Маргарита? Італійська? Чиє шампанське? Французьке? Чий борщ? Українське. Війна за борщ наробила галасу в усьому світі. Про неї написали Forbes, The New York Times, британське The Times. Та й для самих українців борщ набув зовсім іншого значення, бо готують його в кожній родині. Хтось нарізає, а хтось натирає. А навіть якщо хтось додає томатну пасту, а хтось без неї, хтось додає болгарський перець, хтось додає баклажани, хтось готує на ребрах, хтось на свинині. Це як геометрична прогресія. І я ніколи не зустрічав під час своїх досліджень, це я ще не зрозумів, два однакових борщу. Борщу в Україні навіть присвячують музеї. Якось тут, в селі на Полтавщині. Доброго дня. Доброго дня. Запрошую до нас в музей борщі варити. Пішли. Засновниця музею звареного борщу – етнолог Олена Щербань. 15 років досліджує гастрономічну культуру українців. І за цей час зібрала аж 365 рецептів борщу. Для обіду, для вечері і для чарування. В нашому українському борщі тут може бути більше 50 інгредієнтів. Під час його приготування, каже, навіть виникають сварки між родичами. 80-літнього віку дві сестри, вони побилися. Каже одна, буряк треба терти, а та каже, треба різати соломкою. Спеціально для фактів тижня Олена приготувала 4 види борщу за унікальними рецептами. З тереном. Цвіте терен, цвіте терен. Щукою. Лининою. Борщ з линком. Та полуницями. Наварила борщику. У такій атмосфері навіть я не втримався і почав проявляти кулінарні здібності. Чому б дуже здивувалася моя дружина. Хоча найкраще, що в мене виходило, так це, звісно, дегустація. Що бракує? Мені здається, добре. Рибу чую. Ну і який же борщ без сала та часничку? Чим не антиковідна страва? У борщі є всі вітаміни необхідні для того, щоб людина підтримувала свій здоровий нормальний імунітет. Та й головне, що всі інгредієнти виключно українські. Пхайте свого писка та до нашої миски. Але борщ – це не лише їжа та українська культура, а й економіка. Є таке поняття як гастротуризм. Мільйони туристів і насправді там мільйони доларів там потічуть до Росії, тому що любителі там, умовно кажучи, борщу поїдуть до Росії, бо вони будуть вважати, що це страва російської кухні. Допомагають національні страви навіть у дипломатії. Колишній міністр закордонних справ Костянтин Грищенко пригадує, як завдяки саме українській кухні вдавалося налагоджувати контакти за кордоном. Можна було почути на прийнятті в Польщі, посольстві Польщі,
обмінювалися, говорили, а все ж таки вареники в українському посольстві краще. Вареники з вишнею завжди йшли на ура. Українським послам, які їхали працювати в інші держави, навіть радили брати з собою фахівців з національної кухні, наголошує Грищенко. Перед поїздкою їм прямо казали. Тобі потрібен кухар на такому рівні, щоб до тебе хотіли приходити. Причому кулінарної фантазії під час прийомів дипломатам ніколи не бракувало. Мене більш за все вразила, звичайно, хвіст бобра. Отже, кулінарні страви мають неабияке значення. За них у всьому світі тривають бої. Ті ж, наприклад, вірмени й азербайджанці не лише воюють за Карабах, а й за долму – аналог українських голубців. Фарш, завернутий у виноградне листя. У Вірменії страву називають «долма» і загортають в трубочку. Щоб було сочно. Елеонора – шеф-кухар вірменського ресторану в Києві. Впевнена, «долма» – виключно вірменська страва. Коли армяни готували ці блюда, слова азербайджанця взагалі не було на світі. В 303 році армяни тільки приймали християнство. Коли був Азербайджан? Говорять, ну мало що хочуть. Але в азербайджанців своя правда. Много что армяне говорят. Азербайджанская кухня. Ну доказали же, ЮНЕСКО ж принял же рішення, що це азербайджанське блюдо. Надира Хундов, власник азербайджанського ресторану в Києві, згадує, що робити долму навчився ще в дитинстві у мами. І в Азербайджані долму загортають в менші шматки – конвертом. Я желательно делаю маленькими, мелкими. Однак не лише долму не можуть поділити азербайджанці з вірменами. Битва між ними триває і через популярний у нас їхній лаваш. Ось це класичний вірменський лаваш. Нам дали його у вірменському ресторані. А це юха – азербайджанський лаваш з азербайджанського ресторану. Погодьтеся, на перший погляд різниця зовсім непомітна. Схожа ситуація і на Близькому Сході. Там продуктом запеклої суперечки став хумус. Претендентів на хумус вистачає. Турки, араби, євреї, греки – усі заявляють, що хумус винайшли саме вони. За страву розгорнулися навіть справжні хумусні війни. Головні учасники таких війн – Ізраїль та Ліван. Країни навіть мірялися рекордами у приготуванні хумусу. Перемогли ліванці, які за раз змогли приготувати понад 10 тонн. Та в Ізраїлі все одно впевнені, що хумус їхній. Це така, вважається, ізраїльська закуска, вона йде ко всьому. Тобто вона і в кожен день йде як закуска, і на праздники, і постійно. Хоча у ліванців свої аргументи. Це наше блюдо, яке готується. Это ливанские кухни, как только появились на свет, наверное, первые же пробовали этот, как уже начали кушать, это хумус, это фалафель. Лучше, чем ливанцев, хумус нигде никто не приготовит, это однозначно. А ось китайці з корейцями не можуть поділити кімчі, страву з капусти. У Сеулі навіть присвячений їй цілий музей. Крім того, на площі столиці щорічно збираються тисячі людей, аби заквасити сотні тонн капусти. Але Китай все одно впевнений, що саме він – виробник кімчі номер один у світі. Та чиєю б не була та чи інша страва, краще з'ясовувати стосунки на кухнях, ніж у справжніх війнах. Однак борщ все одно український. Смачного! Валерій Літонінський. Факти тижня. 20-метровий прапор України над окупованим Кримом. У п'ятницю волонтери з Києва, Краматорська, Херсонської та Миколаївської областей запустили в бік півострова жовто-блакитний стяг, щоб підтримати жителів анексованого Криму. Аналогічні прапори побачать і жителі Донецька та Луганська, бо Донбас – це Україна, як і Крим. І саме за це 1 грудня 1991 року проголосували мешканці цих регіонів під час референдуму про незалежність, яку підтримали понад 90% громадян РСР. Радянський Союз на той час уже тріщав по швах, і падіння колоса на глиняних ногах було неминуче. Порожні полиці в магазинах, талони, Павлівська грошова реформа, бунти в республіках, ГКЧП – Катерина Павловська зараз нагадає, як розвалювалася комуністична імперія. Кінець епохи Совка. Шалений 91-й – останній рік Радянського Союзу.
Они готовы защищать свободу и демократию. Порожні полиці магазинів, талони на продукти та спустошені кишені людей після скандальної грошової реформи Павлова. Отакі так звані заначки стало просто нічим. Парад суверенітеті викриваві неділю у Вільнюсі та Ризі. Лебедина озеро, тремтливі руки ГКЧП та форозький полон Горбачова. Як розпадалася імперія, втрачаючи свої республіки? Було абсолютно відчуття того, що будуть арешти. І референдум про незалежність України, як останній цвях у труну СРСР. Як тисла Москва? Ексклюзивні свідчення. Найкращий інструмент – лопата, якщо чоловік – совок. Жарт 90-х. Поки радянська система за старою традицією демонструє надмірну велич на парадах, в магазинах радянських людей чекає тотальний дефіцит. Картки і талони на цукор, м'ясо, масло. І так ці нищі карточки працює з утра до вечора. Кілометрові черги не лише за горілкою, а й за найнеобхіднішим, навіть за молоком та хлібом. Приходиш в магазин, вони от із банок морської капусти викладували такі піраміди. Другий. Пачки соли стоят, пирамиды. А в третьей витрине, например, куски хозяйственного мыла. Такие вот коричневые страшные кирпичи. Чтобы товарить талоны, люди записываются зранку. Ну, а скажите, а если я вот запишусь, это я могу? Зараз це здається фантастикою, але від голоду Радянський Союз рятували країни НАТО. Гуманітарну допомогу висилала Німеччина, переважно консерви і Сполучені Штати. Справжнім шоком для громадян стає і скандальна павлівська грошова реформа. За прізвищем тодішнього прем'єр-міністра у народі її називали «собакою Павлова». 22 січня о 21-й годині по телебаченню оголосили, що з 24-ї години 50- та 100-рубльові купюри старого зразку перестають бути чинними. Три дні дали радянським громадянам на те, щоб обміняти купюри 50 і 100 рублів або дрібніші купюри, або на купюри 50-100 рублів. Але вже зразка 91-го року. Заморожуються вклади у банках. Поміняти можна лише 500 рублів. Саме зобразительне в 9 часов услышали, тут же собрались, поїхали на вокзал і повикупали цілі вагони на Владивосток. Ну там з тим, щоб от, значить, здав через якесь час і вернув вже новими деньгами. Але таких підприємливих буде небагато, і люди втрачатимуть гроші, які накопичували все життя. Фактично, це була не реформа, а конфіскація. Через павлівську реформу отакі так звані заначки, що були у кожній родині, за декілька днів стали просто нічим. Натомість жирують перекупники, піднімає голову злочинність, лихі 90-ті, бригади, малинові піджаки, жах для комуністів. Радянські школярі мріють стати повіями та бандитами. Гірка іронія того часу, як сталося, що найкраща країна світу в один момент стала однією з найгірших. З легкої руки Михайла Жванецького слоганом 91-го стає фраза «Так жити не можна». Що наша життя? Світ в кінці тунелі є, але тунель, сука, не кончається ніколи. Паралельно з економічним колапсом починається парад суверенітетів. Першими про незалежність оголошують республіки Балтії. У відповідь на той час вже президент СРСР Горбачов вимагає відновити дію союзної конституції. До Вільнюса таємно вилітають два борти спецназу КДБ «Альфа». Війська ОМОН і «Альфа» захоплюють будинок преси у столиці Литви і штурмують телевежу. Автоматами та саперними лопатками Кремль намагається зупинити демократичне волевиявлення. Гинуть 14 людей, понад 600 поранених. Все время повторяють одну і ту же ложь, що вони взагалі не стріляли. Там хтось другой, може бути, самі литовці поубивали. Москва умиє руки і спише все на ініціативу на місцях. Та за тиждень кривавий штурм повториться у Ризі. Горбачев не спав. Отговаривается, що я такого приказу не дав. Спроби потопити у крові вихід Балтійських республік із Союзу проваляться. Натомість сигнал отримують інші. Страна бурлила, і как бы этот політично було непонятно, з якої сторони починався пожар в домі. Розв'язка прийде наприкінці серпня.
На вулицях Москви з'являться танки. Владу в свої руки бере так зване ГКЧП – Держкомітет з надзвичайних ситуацій. Насправді ж хунта на чолі з віце-президентом, міністром оборони та головою КДБ. У нас нет іного вибору. Горбачов у цей час у Криму закінчує працювати над новим союзним договором, який у серпні-вересні мали підписати 9 республік, у тому числі Україна. Прем'єр-міністром конференції незалежних держав начебто мав стати Назарбаєв. ГКЧПісти відсторонюють Горбачова від влади начебто через стан здоров'я і блокують на державній резиденції Форос у Криму. Телебачення відключене, трансляцію продовжує лише Перший канал. Між екстреними випусками новин радянські телевізори транслюватимуть «Лебедине озеро». Мало хто знає, але воно стояло в програмі ще за тиждень до цих подій. До Києва прилітають емісари почистів на чолі з генералом Варенниковим. Ми почули, що в кабінеті у Кравчука генерал із Москви, який умовляє, вискочив від те, як ошпарений, вискочив цей генерал. Ці два тривожні дні додадуть депутатам ще української СРСР сивого волосся. Я коли приходив додому, то стояло десь 2-3 машини. Газики, в яких курили міліціонери. Було абсолютно відчуття того, що будуть арешти. Але путч триватиме недовго. Армія відмовляється штурмувати Білий Дім. Екіпажі танків переходять на бік Єльцина та російської влади. Діди в м'ятих костюмах зі слідами бессонних ночей і похмілля на лицах, які дрожащою рукою наливають собі воду. Всі поняли, що якщо вони візьмуть верх, то вони будуть устраивать крайне корявую, уродливую диктатуру. Почистів заарештовують. Міністр внутрішніх справ кінчає життя самогубством. І найвирішальніший день це був, звичайно, 24-й. Чутки ходили, що йдуть на Київ, йдуть війська, але вже було абсолютне відчуття, що буде перемога. Горбачов повертається до Москви. 72 часа. Я не знав, що відбувається в країні. Але вже зрозуміло, дні його при владі злічені. Президент Російської Федерації Єльцин перебирає на себе всі державні повноваження і оголошує Росію фактичною правонаступницею СРСР. Український парламент скористався ситуацією і ухвалив акт про незалежність України. За 346. Лише один голос проти, 346 за. Це був останній цвях у труну СРСР. Але для світу були потрібні сильніші аргументи. До нас у Київ приїжджала пані Тетчер. Я їй задав запитання, а чи визнає Велика Британія Україну державою? Вона сказала, що ми ж не визнаємо, наприклад, штат Каліфорнія в Сполучених Штатах. Тож на 1 грудня призначається загальнонаціональний референдум. На порядку денному запитання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України. Результати шокують навіть організаторів. За 90% громадян. Значна більшість і на Донбасі та в Криму. Після референдуму відразу, буквально на другий день, посипалося визнання української держави по всьому світу. Але на папері Радянський Союз, або просто Совок, як називали в народі, ще існував. Крапку у його історії поставлять 8 грудня у Беловежській пущі. У білоруську резиденцію Віскули таємно приїжджають Єльцин, Шушкевич і на той час вже обраний президентом України Кравчук. Начебто підписувати нічого не збирались, про що говорить відсутність навіть ксероксу у резиденції. Єльцин сказав, що підпише угоду про новий союз лише після Кравчука. Зрештою, не без вирішальної ролі Києва остаточно поховали СРСР і підписали угоду про створення співдружності незалежних держав. Біловежські угоди поставили фактично остаточну крапку на існуванні СРСР. Ну а фінальний акт, уже суто символічний, це була відмова Горбачова від посади президента СРСР. На Новий рік вже з різницею в годину прозвучить одразу дві промови президентів – Єльцина та Кравчука. Шампанські під куранти теж вперше відкриють двічі. Хоча з того часу молода країна піде вже власним тернистим шляхом.
події 91-го і стануть остаточним кінцем Радянського Союзу, Україна нарешті отримує те, за що воювала століттями – свободу і незалежність. Катерина Павловська, «Факти тижня». Дякую, Катерино. Як кривавий диктатор Сталін планував розв'язати Третю світову війну, а також пошуки найзагадковішого створіння нашої планети? Чи існує снігова людина? Це «Факти тижня». 100 хвилин з Оксаною Соколовою і Сергієм Кодімовим. І знову НЛО. Цього тижня в американську пресу потрапили нові X-файли про невідомі літаючі об'єкти. Це фото, зроблене з кабіни американського винищувача. Якщо збільшити ось цю цятку, то побачимо конусоподібний предмет сріблястого кольору, який за свідченнями пілотів висів у повітрі. Фото було зроблене у 2018 році над східним узбережжям Сполучених Штатів. Що це? Користувачі у соцмережах припускають, невідомий об'єкт – звичайний GPS-дроп-зонд. І дійсно, парашут цього пристрою має конусоподібну форму сріблястого кольору, як і НЛО на фотографії. Але якщо це парашут зонду, де сам зонд? Разом із фото видання оприлюднило начебто звіт Пентагону, в якому пілоти цього літака також стверджували, що конусоподібний предмет виринув з океану, піднявся у повітря під кутом 90 градусів і застиг на якийсь час. Це не перший контакт американських військових з невпізнаними об'єктами, що, до речі, офіційно підтвердили у Пентагоні, визнавши автентичність знаменитих кадрів, на яких ВПС США ганяються за НЛО. Кораблі прибульців, якщо вірити уфологам, потрапляють в кадр очевидців ледве не щомісяця. А от загадковому мешканцю нашої планети якось вдається уникати камер, ну майже вдається. Півстоліття тому вперше зафільмували легендарну снігову людину. Я думаю, ви впізнали ці знамениті кадри з Каліфорнії. Короткий ролик з тих пір розібрали на молекули, але досі точаться суперечки. Це постановка чи ні? Сліди Єті знаходили і знаходять по всій планеті. Зрідка велетенська волохата фігура навіть потрапляє в кадр очевидців, але ми досі точно не знаємо, чи існує Єті. Катерина Павловська зібрала усі відомі факти і міфи. Від Гімалаїв до нетрів Сибірської тайги. Неймовірні істоти, яких люди зустрічають по всьому світу. Большой волосатий, 1,5 метра. Таємничий мутант чи загадка дикої природи. Сліди величезної людини, і на дереві була шерсть. Хто такі єті і де вони ховаються? Від снігової людини зазвичай не знаходять ані шкіри, ані кісток. І чи варто нашому виду Homo sapiens вступати з ними в контакт? Вечірній степ – звичайний пейзаж. Він стоїть, він знає, що ми знімаємо. Аж раптом автори цього любительського відео втратять контроль над емоціями. Бо він стоїть. У сутінках з'явиться незвичний силует. Він йде туди, ні, не підході. Щось величезне і темне чатуватиме на дорозі. Раптом мотор автівки заглухне. Водію вдається завести машину і здати назад. Загадкова фігура гнатиметься за ним ще декілька хвилин. Це відео зняли очевидці в Республіці Башкортостан. А це вже наша українська історія з Сумської області. Був от недавно на охоті в Жолдачанському лісу. Гнали на болоті звіря на лінію стрілків. Все так само сталося увечері під час сутінків. Серед мисливських звуків Станіслав раптом почув, як трещить гілля. Я услышав якісь звуки рядом зі мною. Мені прийшлося немного відстати, щоб побачити, що там за звір. Зараз він обирає рушницю з особливою прискіпливістю, щоб не підвела. Бо своїми очима хлопець побачив таке, чому й досі не в змозі знайти пояснення. Услышав якесь дихання звіря, почав приближатися до нього, побачив кое-що большое волосате, 1,5 метра. Чекати, поки звір нападе, він не став і дав дьору. Бо хто знає, з якими намірами прийшла дивна істота. Перші кадри з Єті з'явилися ще у 60-х роках минулого століття у Каліфорнії. На них загадкова істота понад 2 метри. Від снігової людини зазвичай не знаходять ані шкіри, ані кісток, а от сліди бачать всюди.
Нещодавно про таку неймовірну знахідку офіційно заявили представники індійської армії і додали фото, які зробили у Гімалайських горах. Ланцюг величезних слідів, вдвічі більших за людські. Що ж це таке? Просимо пояснити палеонтолога, у нього своя версія. Лапа печерного ведмедя. От. Ну, я можу сказати, що це не найбільша лапа. Тут немає м'яких тканин, немає шерсті, немає кігтів, тобто лапа значно більша, ну, от порівняння. То що ж, мисливці по всьому світу не можуть відрізнити слід справжнього ведмедя від невідомої тварини. Виявляється, тут є свої нюанси. Слід ведмедя сильно відрізняється від слідів людини. Але, знову ж таки, при певних погодних умовах, коли там лапи роз'їжджаються, або потім сліди так специфічно підтаюють, в деяких моментах воно може нагадувати слід навіть людини. Але поки офіційної науки щодо цього феномену один. Але непохитний аргумент. Єті не в мертвому, не в живому статі ще не знайдено. Тому для науки це достатньо, щоб казати, що єті не існує. Чи дійсно це так? Мережу нещодавно підірвало відео Пітера Кейна, кінолога з Нью-Йорка. Він продемонстрував світу трофей свого батька, який начебто понад 50 років зберігався в морозильній камері. Мій батько вбив цю тварину у 53-му, а зберігав цілих 65 років через те, що боявся, що в нього після цього будуть проблеми з законом. Заморожена голова і є чи не єдиним реальним доказом існування єті. Але Кейну повірили не всі, бо він ще й художник і міг створити відео для самопіару. Ще один доказ зберігається в одному з буддийських монастирів. Скальп та кисть руки невідомої істоти. Ну а шкуру єті виставляли нещодавно на закритому аукціоні у Женеві. Залишила снігова людина свій слід і в Україні. У 1928 році було зафіксовано факт в одній із чеських газет, який виїхав на території Підкарпатської Русі. Місцевими жителями було знайдено і був переполох у селі. Сліди величезної людини і на дереві була шерсть. Селяни були у такій паніці, що запросили не лише вчених, а й поліцію. Зробили заміри. Стопа сягала понад 50 сантиметрів. Чітко вимір стопи. Це не тваринна ступня, а саме гоміноїда. В історичних літописах є свідчення, що між єті та людиною в давнину могла бути навіть тісна співпраця. У Трансильванських Карпатах говорилося про те, що часто цих людей використовували в армії на нападу на сусіда. Це може мати сенс, бо навіть виття снігової людини наводить справжній жах. Ось таке відео нещодавно зняла канадська родина з Онтаріо в місцевому лісі. Але частіше звіра все ж зустрічають у гірській місцевості. Ось, наприклад, щось величезне йде горами у США. Це не ведмідь, стверджує автор, і не людина, бо без снігоступів там не пройти. Навіть ФБР займалося цією тематикою. Це стало відомо з оприлюднених нещодавно документів. Вони вивчали шерсть, яку дали на аналіз мисливці на Єті, і виявилось шерсть лосина. А у такого точно немає сумнівів в існуванні снігової людини, так це у шаманів. Хто десь щось чув, раджу триматися подалі. Іноді вона веде дуже дружелюбно по відношенню до людей, а іноді може і напасти, і може і дуже агресивно. В карпатських лісах у Єті є й своє місцеве ім'я – Чугайстер. І мальфари там місцеві його добре знають. У карпатського Чугайстера там зустрічається і рижий, і чорний колір. В Альпах чорний, має зріст десь по 3 метри. Запросто може товсту смереку виламати. Робимо експеримент. Шаман-световід допомагає нам зробити ритуал, щоб, так би мовити, просканувати місцеві ліси, чи є тут такі істоти. Задля цього входить у транс. Звісно, у київських лісах єті ніколи не бачили. От і інформація прийшла не звідси, а майже з кордону. Десь приблизно аж з Полісся, аж з білоруського кордону. Я бачив, що він сидить коло річки і щось там робить, нібито як первісна людина з каменю. Щороку побачити цю саму картину намагаються сотні мисливців по всьому світу. Навіть не заради незвичного трофею, а щоб довести, снігова людина дійсно існує. Та поки нікому з них не посміхнулася удача і Бікфут не потрапив у жоден підручник із зоології. Катерина Павловська, «Факти тижня».
Майже сценарій «Діамантової руки» у столичному аеропорту Бориспіль. Двоє наших співвітчизниць намагалися нелегально завести в країну коштовне каміння на 17 мільйонів гривень. Летіли жіночки з країни Близького Сходу. Діаманти були розфасовані у пакетики. Причому це вже другий випадок за останній час. Тиждень тому в цьому ж столичному аеропорту прийняли чоловіка і жінку, теж з діамантами. Парочка прибула рейсом зі Стамбула і ховала камінчики у спідній білизні. На суму десь 15 мільйонів гривень. Ну і це не всі яскраві і цікаві події тижня. Про них далі розкаже Андрій Борис протягом 100 секунд. Трофей з місяця. Вперше за майже півстоліття вдалося зібрати зразки ґрунту з супутника Землі. Це зробили китайці. Точніше, робот, якого вони відправили у космос. Автоматична станція Чан'є-5 витягнула ґрунт з глибини 2 метрів. Апарат із цінними зразками вже летить на Землю. Робот-амфібія. Його представила швейцарська компанія. Машина може вести спостереження та переносити вантажі як на Землі, так і у воді. Робот обладнаний водостійкими камерами та датчиками. А ще він вміє сам заряджати свої батареї за допомогою спеціальної міністанції. Ковбої нового покоління. В Ізраїлі фермери пасуть корів за допомогою дронів. Так зручніше і дешевше. Замість того, щоб ганяти кількох пастухів і собак, достатньо одного квадрокоптера. Більше того, там вже працюють над розробкою повністю автономного дрона, який обходитиметься без людини оператора. Ковід-крадіжка. В ломбарду Росії увірвались грабіжники в медичних комбінезонах. Консультантку повалили на землю та миттєво обчистили вітрини. Пограбування відбувалось під звуки російського гімну з колонки, яку принесли з собою злочинці. Грабіжників поки не затримали. Модні Санта-Клауси. Вони з'явилися в Австралії. Діди пересіли з оленів на водні скутери. Усе заради благодійності. У запливі взяли участь 150 людей. За їх допомоги організаторам вдалося зібрати 7 тисяч доларів, які підуть на різдвяні подарунки сиротам. Адольф Гітлер переміг на виборах у африканській Намібії. Ні, ми не помилилися із фото, бо саме так звати ось цього місцевого політика, точніше його повне ім'я Адольф Гітлер Унона. Від кривавого фюрера Третього рейху фанатів його батько, який дав хлопцю це ім'я. Але африканський Адольф Гітлер зізнався, що не підтримує нацистську ідеологію і не виношує планів підкорення світу, навіть у межах свого району. До Першої світової війни Намібія була німецькою колонією, тому тут досі є щось від німців, як і в Аргентині, до речі, де постійно знаходять сліди нацистів. І ось свіжа знахідка у віддаленій частині країни. Будинки, які належали, очевидно, високопоставленим членам гітлерівської Німеччини. Від них, правда, лишилися ось ці добротні стіни – але, покоперсавшись у землі та каміннях, дослідники знайшли схованки, а усередині – кілька монет Третього рейху, фото Гітлера та італійського диктатора Муссоліні і чималий запас консервів. За однією з версій, в Аргентині доживав віку і сам Гітлер. Нещодавно американське ФБР навіть оприлюднило досьє, як бюро шукало нациста номер один – після завершення війни. Там є свідчення очевидців, які начебто бачили живого Адольфа Алоїзовича у різних країнах Латинської Америки, але Гітлера так і не знайшли. Як не дивно, чутки про втечу фюрера після війни підігрівав і його колишній союзник Йосип Сталін. Хоча кривавий радянський диктатор сам у це не вірив, про це свідчить той факт, що радянські спецслужби взагалі не шукали Гітлера. І якщо ви думаєте, що Аргентина занадто далеко, згадайте, що за своїм ворогом Троцьким Сталін відправив кілерів аж у Мексику. Весь шлях Сталіна у владу і перебування на Кремлівському Олімпі встелений трупами його соратників. Навіть у смерті Леніна простежується рука Коби. При цьому самому Сталіну якось здавалося дурити смерть, яка ходила за ним по п'ятах. Як простий і бідний грузинський семінарист перетворився на одного із найбільших катів ХХ століття – історичний детектив Тараса Шако. Від семінариста до кривавого тирана. П'ятний радосно знати, що кров
обильно пролітає нашими людьми. Як Джугашвілі став Сталіним? Сталін хоче влади. Навіщо Ленін благав його про отруту? Товариш Ленін, відпочивайте, не бійтеся. Чи допомагали вождю народів, як і Гітлеру, окультисти та містики? І неймовірна версія народження диктатора. Джугашвілі – русський чоловік. 1953. Сталін в труні, а радянська верхівка проводить масовий сеанс пропаганди із тілом вождя. Не стало Сталіна. Попрощатися з тираном приїжджають сотні тисяч людей з різних міст Союзу. У неймовірній тисняві гинуть сотні. Масовий психоз тоталітарних режимів. Ті, кого диктатор знищував, перетворював на рабів, доводив до злиднів, ридають, прощаючись з ним. Тільки не зрозуміло, чи це сльози стресу, чи це сльози радості, чи це сльози печалі. Тобто у всіх була різна мотивація. Скорбота більшості партійних бонз надривна, але фальшива. Для них Сталін був загрозою, передусім через перманентні жорстокі чистки. Сталін прибирав загрозливих або потенційно небезпечних опонентів по-різному. Червоний командарм Фрунзе не встав з хірургічного столу. У залізного чекіста Дзержинського ні з того, ні з сього зупинилось серце. Популярного керівника Ленінграда Кірова застрелили. Пролетарського письменника Горького отруїли. За загадкових обставин застрелився Орджонікідзе. Зінов'єва, Кам'янєва і Бухаріна повели на ешафот. Троцького спершу депортували, але пізніше сталінський кілер добрався до нього і в Мексиці. Ключовим ворогом був Троцький. Народжений в Україні Лев Троцький або Лейба Бронштейн був ворогом не лише Сталіна. Всесильного наркома оборони боялись як Ленін, так і його найближче оточення – Зінов'єв та Кам'янєв. На цьому і зіграв Йосип Джугашвілі, якого поза очі досвідчені партійці називали шашличником. З часом він всім їм помститься. Абсолютний міф, що Ленін не терпів Сталіна. Навпаки, саме він його випестував та благословив на репресії. Спочатку, за завданням партії, КОБА, партійна кличка Джугашвілі, виконував брудні завдання – теракти та грабунки банків і заможних громадян для поповнення партійної каси. Найвідоміший напад на банк Грузії у Тіфлісі, якому передувала серія вибухів бомб. Тоді з Тифліського банку було викрадено в еквіваленті 5 мільйонів доларів. Їх КОБА віддав Леніну. Саме завдяки Леніну Джугашвілі ввели в Центральний комітет партії більшовиків. Обидва вожді ставили владу над законом і відрізнялися жорстокістю та безпринципністю. Сталін підтримав Леніна і в питанні розстрілу родини царя Миколи II. Після замаху і пострілу отруєною кулею Ленін поступово відходить від справ. У боротьбі з Троцьким вождь пролетаріату ставить на Сталіна і освячує його чистки та репресії проти інтелігенції. Але сам потрапляє у пастку. Партія доручає саме Сталіну організацію лікування Леніна. Останні роки перед смертю Ілліч, якого все частіше переслідують кошмари та напади хвороби, фактично перебуває під домашнім арештом. Для нього навіть спеціально друкували фейковий примірник правди і привозили на дачу. Сталін йому завжди говорив: товариш Ленін, відпочивайте, не бійтеся, ми дамо раду. Навіть медсестри, що доглядають за Леніним, завербовані Сталіним. Чи прискорив Віссаріонович фінал Ілліча, історією не доведено. Але достеменно відомо, у кого Ленін просив ціаністий калій. Коли Ленін розхворівся, а вже була тоді створена ця лабораторія отрут в спецслужбі, він, знаєте, кого просив? Він просив привезти оцю отруту, він просив Сталіна. Поступово Ленін починає розуміти, якого монстра випестував, і пише знаменитого листа до ЦК про небезпеку Сталіна. Але вже пізно. Скориставшись на той час суто технічною посадою генсека партії, Сталін змінює всю партійну вертикаль, розставляє повсюдно вірні собі кадри. Тоді й прозвучить його знаменита фраза: «Кадри вирішують все». Бути такими, яким був великий Ленін. 2 грудня 1929 року в СРСР вперше з помпою відзначають ювілей Сталіна. Йому 50, і в руках уже вся повнота влади. Конкуренти знищені. Ленінська гвардія фактично повністю ліквідована. Відома фраза з того часу: за що боролись, на те й напоролись. Понищили політичних противників так, як уже хотів власне Сталін, створюючи оцю, зачищаючи оцю, оцей майданчик.
1 грудня 1934-го сталася подія, яка шокувала країну і стала спусковим гачком для подальшого відкритого терору. У Ленінграді Леонід Ніколаєв убив найпопулярнішу людину в країні – Сергія Кірова, керівника місцевого осередку партії. Офіційно нібито через те, що дружина Ніколаєва була коханкою Кірова. Вбивство Кірова означало перехід від таємних убивств Сталіним до абсолютно відкритих і масових. Аби тримати оточення на короткій прив'язі страху, Сталін застосовував репресії і до родичів близьких соратників. Навіть в Молотова, його старого побратима, ще дореволюційного, дружина сиділа на зоні і вичісувала воші. Тобто треба розуміти рівень терору. Про справжні масштаби терору стало відомо вже під час Горбачовської перебудови. Понад 11 мільйонів розстріляних, закатованих і знищених у ГУЛАГах. Щонайменше 7 мільйонів заморених штучним голодом. Винищені армійські кадри, медики після відомої справи лікарів-отруйників, селяни, інтелігенція. Мої пращури, як і мільйони українських сімей, так само зазнали жахів голодомору і сталінських репресій. Тож я завжди намагався зрозуміти, в чому природа звіра. Чому Сталін, який в юності навчався в духовній семінарії, перетворився на диявола і тирана. Рядом з фіалкою і сестрою алая роза розкрилась. Лілія теж проснулась і вітерку поклонилась. Грузія, мілая, здравствуй. У це важко повірити, але в юності Йосип Сталін писав вірші. От в 1895 році була така газетка, називалась «Іверія». От вона надрукувала його, значить, віршики, і значить, щось у ньому там колихалося в його все-таки душі. Проте навіть рідний для Сталіна грузинський народ теж постраждав від жорстокості генсека. Ми зустрілись у Києві із ветераном війни за незалежність Грузії та України Мамукою Мамулашвілі. Він розповідає історію своїх предків із князівського роду Бакрадзе. Многі були розстріляні от цими тройцями, або тройками, як їх називали тоді. І мої предки були одні з тих, які попали якраз от під ці репресії. Більшість грузинів, як і українців, не мають жодних ілюзій щодо Сталіна. Він уничтожив основну частину грузинської інтелігенції. Він запам'ятався як чоловік, який практично уничтожив Грузію. Водночас не варто закривати очі й на те, що чимало земляків Йосипа Джугашвілі і досі йому поклоняються, майже як божеству. Певне, духовні практики, які Сталін опановував під час навчання в Тифліській семінарії, він використовував і в політиці. За однією з версій, у семінарії майбутній тиран познайомився з відомим містиком, гіпнотизером та окультистом Георгієм Гурджиєвим. Той активно займався техніками маніпулювання свідомістю мас і міг передати знання Сталіну. Точно відомо, що Сталін звертався до ще одного знаменитого провидця – Вольфга Месінга, що яскраво показано у відомому серіалі. Катастрофи не буде. Благодарю. Мода на магів була як в коричневого диявола Гітлера, який навіть спереджав експедицію в Тибет для пошуків арійських артефактів та міфічної країни Шамбала, так і в червоного диявола. Сталін протримався при владі значно довше. Знищення цілих народів, терор та чистки дозволили йому зцементувати абсолютну владу у величезній імперії аж на 30 років. Та якщо виправдовувати злочини нацистів сьогодні не просто моветон, а й кримінал, то захищати діяння Сталіна в сучасній Росії – норма. Несуть всяку фігню там європаламіть по поводу однакової відповідальності Гітлера і Сталіна. Чуш, це собачий просто. Кривавий генсек – своєрідний п'ятий елемент у сучасній російській ідеологемі про Другу світову. Саме звідси, певне, і ростуть ноги конспірологічній теорії, нібито Сталін насправді син не чоботаря-алкоголіка Віссаріона, а самого Миколи Пржевальського, знаменитого російського географа і шпигуна царських спецслужб. А самому Пржевальському конспірологи приписують батьком не кого-небудь, а імператора Олександра II. Вони виводять від царя, щоб, мовляв, це продовжувач царської династії. А чому Пржевальського? Тому що він фізіологічно справді схожий. По-друге, він російський шпигун. Це вже визнала російська розвідка. Грудень – гаряча пора для неосталіністів. Під стінами Кремля традиційно збираються комуністи для відзначення дня народження ката. У 2018-му в Росії офіційно заборонили британський фільм «Смерть Сталіна». Симптоматично. Схоже, йдеться не лише про фільм. Тарас Шако, «Факти тижня».
Ну, як завжди, покажемо вам курйозне відео тижня, як велогонщик у Колумбії ледве не профукав перемогу, розслабившись на самому фініші. Лінію він перетнув, але як? Зараз побачите. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. Будьте здорові! Va a llegar en solitario, levanta los brazos, se gana la etapa y se cayó peligrosa la caída del pedalista, va a llegar en solitario, levanta los brazos, se gana la etapa y se cayó. Increíble, es increíble, del son de Aragua.